пішла вода по трасі. Вода пішла трасою, а будинки під воду. От, як возле моєго дому обстановка, вода хуярить. І така ситуація у більш як 2,5 тисячах осель Орчан. А все через прорив дамби на річці Урал. Прорвало споруду у кількох місцях. Росіяни намагалися частково засипати діри піском та щебенем, але потік води це не спиняє. Так звані журналісти місцевих так званих ЗМІ уже нашли місця прорива. Ми знайшли місця прорива насипної дамби в Орчан. Посмотрите, здесь какое бурное течение. Тобто лишень вдумайтеся, за вікном 2024 рік. У них по телевізору вже четвертий раз інавгурують Путіна, а на одній із найбільших річок їхньої країни дамби, які захищають величезні міста від підтоплень, досі насипні. Орськ – друге за чисельністю населення місто Оренбурзької області. Там мешкає більш як 200 тисяч росіян. Точніше, мешкало. Нині частина будинків у місті по дах під водою. Так, поснімаю ще. Лише за кілька годин рівень води піднявся до 9 метрів. Це на 2 метри вище критичної межі. Щонайменше троє росіян загинули. У місті не працюють інтернет та зв'язок. Підтопило й об'єкти критичної інфраструктури, електромережі та підстанції. Кілька районів Орська без світла. Перекрили півсотні мостів та понад сотню ділянок автошляхів. Російські МНСники, а точніше ті, кого Путін ще не встиг відправити на війну в Україну, весь ранок займаються евакуацією орчан. З міста евакуювали більш як 5 тисяч росіян. Під загрозою затоплення приватний сектор міста та кілька сусідніх селищ. Загалом це до 11 тисяч росіян. Сань, к сожалению, это твой дом. Очень плохо. Но ничего, Саня, не сделаешь. У людей у всех тут жопа, тут народу просто. Не расстраивайся, жизнь продолжается, что бы ни случилось. Но у тебя дом просто в воде весь. Вообще его нету совсем. Вот он. Росіяни вміють, звісно, підтримати одне одного. А з приводу «очень плохо, но нічого не поділаєш», можливо, варто було б замислитися, чому правителі РФ витрачають мільярди доларів на війну проти України і прицільно знищують наші греблі, як от Каховську 6 червня торік. Поки у них в країні греблі досі насипні. І бойові дії тут ні до чого. Просто владі на Росії байдуже, як живуть пересічні росіяни і їхні проблеми. Ігноруються. Не вплине це точно на мізки росіян. Вони А і Б не зв'язують, що там, типа, в Орську прорвало дамбу. Чому? Тому що ви вкладаєте гроші в війну. А вони, а як це пов'язано? Ну, от так от, дядя Ваня. Хтось скаже, що це карма, і це якби Боженька їх покарав за Каховську, за підрив Каховської, за спробу Дніпрогес підірвати. Це таке нематеріалістичне пояснення, але матеріалістичне теж є, що Російська Федерація. Замість того, щоб свою інфраструктуру берегти, вони вкладають всі гроші в озброєння. Прорив греблі – це ще й катастрофа екологічна. В Оренбурзькій області вже зафіксували масовий мор риби. Однак місцеві, замість допомагати постраждалим, ловлять цю рибу руками і пхають до мішків. Смотрите, смотрите, що делать. Та подожди, тут всім хватить. Гляньте, гляньте, Дем'ясінський приїхали в машині. А у нас, блин, а мы сидим дома, спим, а тут рыба, рыба. Ой, что делает? Гляньте, гляньте. Орську дамбу лихоманить ще від початку квітня, бо вона ґрунтова і часто потерпає від сезонного водопілля. Однак місцеві чиновники невтомно переконували мешканців, що загрози немає. Доки 4 квітня не оголосили режим надзвичайного стану, а вже наступного дня, близько опівночі, евакуацію. Бо дамбу прорвало. Тим часом рівень води також перевищує небезпечну позначку у понад 30 суб'єктах РФ. До середини наступного тижня складна ситуація очікується майже у всіх регіонах так званої центральної частини Росії. Юрій Пугач, 5 канал.
Великий випуск часу новин дивіться вже о 15-й. Яна Конотоп прийде до цієї студії. Позывной Барсик. Родом мы из России, города Сыктывкара. Спящий ФСБшник, который ждет по своему моменту. Вы не верите в контузию? Да. У меня же нет ПТСР. Вам бы хотелось повоевать на территории Российской Федерации? Ну, чем на войне хуже, тем для меня приятнее. А вы от войны устомились? Я? Ты сейчас вот здесь, и ты делаешь историю. Вот такое чувство, что не все хотят победы. Меня зовут Калаврат, позывной Барсик. Я родом из России, города Сыктывкара. Сейчас я командир 2-го отделения, 3-й штурмовой роте, 1-го штурмбата, 3-й ШБР. Мне 39 лет. Вот. Я взял древнеславянское имя. Я хотел себе взять имя какое-то такое историческое, связанное там с былинными героями. Гудко Богатырь, Евпатий Калаврат. Вот. И опять же, в истории Калаврат – это символ вечности, символ солнца, символ защиты. Поэтому оно мне очень нравилось. Я имя менял себе на Калаврат. Барсик – это позывной меня. Когда я занимался кроссфитом, меня тренер называл старым котом. И он меня обозвал Барсиком. И оно так прижилось, и получилось, что Барсик. Белый, пушистый. Серьезно? Да, конечно, я безобидный человечек. Маленький. У меня же кот даже, Барсик, есть. И он такой же, вот мы прям... Знаете, кот – это отражение хозяина. Ну, или как ребенок, да. Вот я что кот, что я, вот мы прям два сапога пара. На войне я один. Вне войны я совсем по-другому веду себя. То есть, если на войне нет там слабости, там работа, ноль эмоций, делаешь свое дело, и без разницы, там, что творится вокруг, ты должен это сделать, сделал, все. После войны ты можешь быть мимимишным, там, по игровым автоматам бегать, играться, или там на батутах прыгать. Вы это все делаете? Отчасти. Скажіть чесно, оце вам за 10 років перебування в Україні хтось говорив якісь негативні слова? Ну, тому що ви росіянин. Ну, конкретно то, що я русский, ну, кроме там юмора, там, паротимов, да? Наприклад. Ну, що, типа, я ФСБшник, гуровець, і хорошо спящий ФСБшник, який ждет на своего момента. Вот. Из негативного, единственное, один раз женщина сильно была возмущалась в метро. Она увидела на ноге татуировку узорчатую. Она говорит, типа, о, Бандера, понаехали сюда, в Киев, погнал бы свою любовщину, что вам тут надо, короче. Вот, а вы ей не сказали, что вы россияне? Нет, не стал уже говорить. Говорили дівчата мені про те, що у вас немає... Ви не вірите в контузію? Да. Не вірю. Ну, ви ходите в штурми і не вірите в контузію? Я не вірю в контузію легкої і середньої тяжкості. Тяжка контузія, от реальна контузія, це коли у тебе із ушей кров тече, перепонки лопнуло, да, і чоловік вже, ну, у нього там, рвет його там. І у нього... потеряно сознание. Да, это контузия. Человек, который говорит, снаряд говорит, у меня контузия, мне плохо, мне нужна эвакуация, ну, это не контузия. Mm-hmm. Говорит он может, по рации он разговаривает, глаза у него не бегают, ну, какая контузия? То, что ему показалось, голова болит, ну да, голова у всех там болит на войне, не только голова болит. Поэтому нет. Mm-hmm. Есть хороший пример, у меня боец с Авдеевки. Была контузия, по нему видно было, что он плохо говорить начал, заплетаться, помутнение, координация немного стала медленнее. И он остался еще на сутки. Он говорит, я не пойду, я остану.